За моєю інформацією, саме захисних споруд, які відповідають вимогам, які ми вже зазначили, да, і відповідному наказу профільного міністерства цього напрямку, їх у закладах освіти немає. Тим більше, що потрібно враховувати, що як мінімум половина шкіл у самому місті Харкові, вона зруйнована внаслідок військових дій. Тому, звичайно, що завдання влади міської, в тому числі, саме розробити ось такі укриття. У нас є різні види укриттів. Найпростіше укриття, ну, умовно кажучи, пофарбувати, пробачити стіни, привести до ладу, зробити санвузли, можливо, це і коштує 2-3 мільйони. Якщо ми говоримо про протирадіаційні укриття і той стан, в яких вони перебували у нас, да, наразі, або ті укриття, які мають відповідати після завершення робіт оцім, відповідно, ДБНам 225-97, то це від 15 мільйонів буде одне укриття. Ми не можемо пофарбувати там підвальне приміщення і сказати, ось дивіться, це укриття, і тут будуть там навчатися діти. Ми чітко розуміємо, що залишається від школи, якщо щось стається. А щоб збудувати навіть в тому підвальному або напівпідвальному приміщенні, яке є, то потрібно школу розібрати повністю, збудувати, зробити відповідні перекриття, які будуть витримувати відповідні норми навантаження, і після того збудувати школу наново. Є типові проекти Міністерства інфраструктури, Офісу Президента. Значить, вони розраховані від 100 дітей і далі кластерно просто там збільшується до навіть тисячі, то такі укриття нові будуть коштувати від 20 мільйонів і до 70 мільйонів, враховуючи на кількість дітей, на які вони там розраховані. Чи є у нас інші варіанти? Немає.